Євгене, ну, впевнена перемога, великий рахунок, але при тому три пропустили, могли ще більше, особливо в першій половині. Ну, в першу чергу хочу привітати усіх з довгоочікуваним відкриттям, стартом турніру, усіх гравців, організаторів також. Що по грі, три пропустили, перший тур ще не готові, десь, можливо, не в своїх оптимальних кондиціях, тому 8-3 рахунок, але фундамент закладений. Команду вітаю свою з перемогою. Скажіть, будь ласка, а що, на ваш погляд, стало головною запорукою перемоги? Можливо, коротка лава запасних суперників, вони, в принципі, у другому таймі підсіли, і це було відчутно. Ну, всього одна заміна. Ну, ні, в першу чергу, мабуть, це все ж таки концентрація своєї власної команди, тому що ми спочатку була рівна більш-менш гра, але все ж таки ми концентрацію максимально витримали і в результаті на фініші змогли більше реалізувати своїх моментів. А що з дисципліною? Ви якось дуже бурхливо реагували на дії арбітрів, в кінці це призвело навіть до червоної картки по відношенню до ветерана команди. Ну, емоції десь, можливо, трішки не впорався з концентрацією своїх емоцій, але в першу чергу суддійство з іншої сторони, з іншої бровки могло бути краще, скажімо так. Тому що, на мій погляд, він припускався значних помилок, і ці помилки були на користь суперника. Ну, в основному на користь суперника. Команда наскільки готова і ваші цілі цього сезону? Ну, наші цілі максимальні. Було б супер, якби ми втретє покорили цей турнір, свій турнір і виграли знову ж таки золото. Тому наша ціль – це золото. З перемогою. Дякую.